відбувалося в Україні. І значить, за розповсюдження такого журналу, якщо тільки в когось знаходили, за розповсюдження цього журналу відразу, так сказати, забирали, садили в тюрму без суда і слідства, і так мовити, хотіли припинити його розповсюдження в Україні. Але він довший час все-таки розповсюджувався, аж поки нарешті не арештували самого журналу, хоча після того він ішов і розповсюджувався цей журнал. Я думаю, що Чорновіл – це дійсно лице 90-х років нашої боротьби за незалежність. І його глибока інтуїція мене вразила найбільше тоді, коли він бував в Кременці. В Кременці в нас є дошка, меморіальна дошка в будинку культури, де він виступав. Є в нас вулиця В'ячеслава Чорновола. І коли він приїхав на підтримку кандидата в депутати від Народного руху в Верховну Раду, ми з ним після того, значить, обідали. І на моє питання про те, як він оцінює сьогоднішню позицію Олександра Мороза, ви знаєте, процеси були дуже складні. Тоді-то, значить, нібито Мороз – фігура, яка відіграла в ролі України дуже багато, значить, таких моментів було в його житті. От мене її вразили, до цього дня я не можу забути ці пророчі його слова про те, як він сказав. Це був теж 96-й рік, по-моєму, чи 94-й. А він сказав, я дуже боюся, що Олександр Мороз відіграє крайне негативну, згубну для України роль в якийсь період, коли це буде щось, значить, вирішувати. І ми з вами всі свідки цього, як це, по суті, за 10 років до того 2006 року, коли були всі реальні шанси зовсім по-іншому будувати українське суспільство, можливо, не було тоді тих чвар і між Тимошенко і Ющенком, можливо, взагалі змінився весь хід, і би Мороз зайняв тоді чітко проукраїнську позицію і, так би мовити, поступився своїми амбіціями, і була сформована більшість, справжня більшість Верховної Ради. Так що Чорновола була оця геніальна політична інтуїція і відчуття того, що є. Ну от, не вгадав він того свого оточення, яке в якійсь мірі, то, як казав пан Богдан, воно фактично видно в тому, що його вбили. Бо не будь того розколу, не було б тої трагічної дати, не було б того вбивства. І сьогодні, я переконаний, сказати про те, що з нами нема Чорновола, це нічого не сказати. Його потреба в сьогоднішньому українському політиці, його потреба в сьогоднішній українській історії край необхідна. Бо все-таки за ті роки людина такого масштабу сьогодні не вийшла на рівень, всеукраїнський рівень, щоб ми так чітко і впевнено могли вірити, розуміти і слідувати, так би мовити, о тому відчуттю.